Медико-соціальні експертні комісії мають ліквідувати з 31 грудня. Про це йдеться в указі президента України Володимира Зеленського. Глава держави ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо протидії правопорушенням, зокрема корупційним, під час встановлення інвалідності посадовцям державних органів. У мережі з'явилися моторошні кадри, як рятувальники діставали людські тіла з-під завалів в обстріляному будинку в Сумах. Відео показали у прес-службі ДСНС. Пропоную побачити. Давай, стоп.